Її шукала уся країна. 4-річну дівчинку, яку викрали 2,5 тижні тому, знайшли і повернули батькам. Вона жива, здорова, життєрадісна. Неймовірна історія, яка сталася у Австралії. Далі. Мене звати Клео. Це перші слова, які вимовила дівчинка офіцерам поліції. Саме її вони шукали 18 днів. Клео одразу ж відвезли до батьків. Ми майже не спали усі ці дні. Рідні й знайомі підтримували нас і намагалися допомогти. Але про все, що ми мріяли, це знову побачити нашу доньку. Клео викрали всередині жовтня. Вона відпочивала з батьками в кемпінгу. Серед ночі прокинулася і попросила води, а вранці зникла з намету. Її шукали з гелікоптерами, дронами та собаками. Обстежили десятки квадратних кілометрів, але марно. Тоді запідозрили викрадення. Ми мешкаємо тут вже майже 17 років. У нашому місті ніколи не траплялося нічого подібного. Ми відпускали дітей на вулицю і не хвилювалися за них. Я просто в шоці. Влада оголосила винагороду – мільйон австралійських доларів. Це 750 тисяч американських. До пошуку долучилася вся країна. Я надзвичайно радий, що Клео вже вдома і в безпеці. Можу собі уявити, чого довелося зазнати її батькам. Нарешті ми можемо зітхнути з полегкістю. Хочу подякувати офіцерам поліції та усім, хто долучився до її пошуку. Саме одне із повідомлень допомогло натрапити на слід Клео. Сусіди сповістили про дивну поведінку одного чоловіка. Він купував пелюшки, хоча дітей не мав. Поліціянти навідалися до його будинку за 80 кілометрів від місця зникнення дівчинки. Вибили двері і в одній із кімнат побачили Клео. Чоловіка заарештували. Підозрюваний – місцевий 36-річний мешканець. Це все, що я можу сказати на цю мить. Також можу підтвердити, що сьогодні вранці четверо офіцерів поліції обшукали його дім. Клео вже обстежили лікарі. Вони підтвердили, їй не заподіяли жодної шкоди. У лікарні нині й підозрюваний у її викраденні. Однокамерники розтрощили йому голову. А от навіщо він викрав Клео, досі невідомо. Підозрюваного вже допитали. І жодного зв'язку із родиною дівчинки не виявили. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.